Понад 500 нових споживачів щороку. Торік Івано-Франківськ газ підключив до системи газопостачання більше 500 приватних будинків та багатоповерхівок, а також 8 промислових об'єктів. Світлана Сітко – мешканка Богородчанського району. Цього року вона одна з перших скористалася послугою стандартного приєднання. Обрала послугу під ключ – від будівництва зовнішніх та внутрішньобудинкових мереж до пуску газу. Приїхав трейлер з трактором таким маленьким. Там був шофер-тракторист Зиновий. Грузили трейлер. Трактор нам приїхав дуже якісно, прокопав нам траншею. Ми знайшли центральну трубу, потім приїхали ще молоді хлопці з газконтори, зробили нам впуск, зварили і зробили нам впуск до стояка. Це був один день роботи, на другий день приїхали газовики, зварили нам всі ці труби і пустили до хати газ. Отримати консультації з усіх питань щодо газифікації можна в клієнтських просторах 104UA, які обслуговують споживачів Івано-Франківськ газу. Окрім того, для зручності клієнтів компанія впровадила послугу «Персональний менеджер», який супроводжуватиме людину на всіх етапах – від збору потрібних документів до вибору газового обладнання і безпосередньо пуску газу. Ми маємо два типи приєднання – це буде або стандартне, або нестандартне. Перевага такого приєднання – це прозорість, відкритість, чіткий перелік документів, які надається, і, звичайно, що визначені терміни. Для стандартного приєднання це є не більше 90 днів надання послуги, для нестандартного приєднання, згідно договірних умов, від 60 так само до 90 днів. Левова частка замовлень на приєднання до газорозподільної системи – понад 60% виконано за схемою стандартне приєднання. Найбільше в Івано-Франківську, Коломиї, Калуші та Надвірній. При виконанні стандартного чи нестандартного приєднання є повний комплекс робіт – від будівельно-монтажних, проектних, видачі технічних умов, супровід наших майбутніх споживачів. Навіть є така у нас послуга, як особистий менеджер, який може вам повідомити в будь-якій точці часу виконання договору, на якій стадії знаходяться, наприклад, ваші документи чи ваш проект і так далі. І орієнтований час виконання, і коли буде зручно для людини це все зробити. Тепер в Івано-Франківськ газі можна придбати сучасне сертифіковане газове обладнання – від котла до газового сигналізатора чи смарт-системи дистанційної передачі даних. З продукцією можна ознайомитись на сайті 104 Market чи в центрі обслуговування клієнтів 104UA.